Нещодавно Дар'я Коломій зіграла сет української музики в ефірі Нью-Йоркської радіостанції. Це відбулося в межах поїздки до Сполучених Штатів Америки, під час якої артистка волонтерила та популяризувала українську музичну культуру у форматі діджей-сетів. Про поїздку до Сполучених Штатів Америки, спілкування з іноземною аудиторією та бачення культурного фронту поговоримо далі із діджейкою, авторкою подкасту «Щоденник війни» Дар'я Коломієць вже на зв'язку. Дар'я, вітаю. Вітаю, Вікторе, дякую за запрошення. Рада нарешті бути в Києві, в тій самій квартирі, яку ви бачили в сюжеті. Рідні стіни гріють. Дуже сильно. У перших інтерв'ю після початку повномасштабної війни ви розповідали, як вирішили не їхати з України, залишатися тут. Коли у вас з'явилося відчуття от недостатньої поінформованості світової аудиторії про війну в Україні? Через 4 місяці я дуже злилася на світ, тому що він намагався толерувати, розповідати про те, що ніби ж то війна вже скінчилася, і усі ці різні наративи про братські народи, коли ви помиритесь. І я зрозуміла, що з цією енергією я маю їхати у центр світу, це Нью-Йорк, і розповідати про інший центр світу, це Україна. Що насправді тут відбувається через мій власний досвід, тому що весь цей час я була тут. Тому я взяла свою валізу з рідкісними українськими платівками від 70-х років, тоді, коли музика була дуже потужна, українська, і вже в той час рашисти, радянська влада намагалася це все колонізувати і прикрити навіть від нас, українців, а також новітню електронну музику, і я зрозуміла, що саме через культуру я хочу до них достукатись і показати їм, що насправді відбувається. Перед тим, як їхати до Сполучених Штатів Америки, про цей епізод ще проговоримо, тому що це цілий етап життєвий. Ви ось четвертий місяць, так, ось ця злість до світу про те, що не чують. Ви почали також вести англомовний інстаграм, фейсбук. І от який ефект давали оці дописи? Чи були якісь відгуки на них, якісь конкретні результати? Можливо, хтось був шокований, здивований? Я дуже зраділа, що до мене одразу долучилися багато іноземців, вони підписалися на мою сторінку, бо я детально показувала, як я бігла від сирени в укриття, як ми жили в укриття. В укритті було 40 плюс людей, а це насправді було не бомбосховище, тому що ми знаємо, що в Україні офіційних бомбосховищ немає. Це був підвал кафе на моїй вулиці. І там були люди, їхні собаки, коти, діти. Я це все детально показувала світу, і тому я бачила, як іноземці, дивлячись на мій власний такий щоденник, більше розуміють, що ж відбувається. Не з новин, а через живу людину, яка до 24 лютого, до повномасштабного вторгнення, мала прекрасне життя. Розплановане літо, концерти, поїздки. І в один день, о 5 ранку, 24 лютого, це все зупинилося і змінилося назавжди. Якщо говорити тепер про Сполучені Штати Америки, так от чому серед західних країн, на які взагалі спрямована була ваша увага і спрямована нині за допомогою англомовності, так ви вибрали саме Сполучені Штати Америки? Я обрала саме Нью-Йорк, тому що Нью-Йорк – це максимально мультикультурне місто, куди з'їжджаються люди з усього світу, з'їжджаються з європейських країн, туди на літо з'їжджаються багато американців, тому що саме в Нью-Йорку влітку відбувається безліч культурних подій. На щастя, за 2 роки ковіду там потрохи почали відкриватися події. Наприклад, в перший тиждень мого приїзду був великий прайд, на який я теж долучилася і вперше там зіграла української музики, там лунала Даха Браха, Альона Альона, інші електронні музиканти. І я, приїхавши туди, я назначила 1000 мільйон зустрічей з людьми, з якими я ніколи не була знайома. Я писала великі листи, я просила усіх знайомити мене з людьми. І я їм розповідала на цих зустрічах, що відбувається насправді, як це я 2 дні добиралася до Нью-Йорку з Києва, чому.
а про те, що немає зараз безпечного жодного місця і міста в Україні, що війна продовжується. І ось мої платівки, які я везла так важко у ручній поклажі, давайте ж я вам все ж таки покажу, потранслюю. І за допомогою усієї цієї енергії і моїх розповідей, і цих зустрічей, цієї великої роботи, мені вдалося пограти українську музику на багатьох дуже важливих, вагомих і масових подіях Нью-Йорку. Взагалі, якщо аналізувати так ось цей період розмов з американцями, людьми, які приїхали до Америки в Нью-Йорк, так чи достатньо американці мають інформації про війну в Україні і що реально тут відбувається? Я скажу, що от на п'ятий місяць війни я буду говорити про людей, у яких немає родичів, знайомих, друзів, або людей, які ніколи не були в Україні. Звичайно, вони продовжують жити своє життя. В Америці зараз дуже багато своїх проблем. Ми знаємо, що Конгрес заборонив аборти, і на перший тиждень мого приїзду вони вийшли на величезний протест з приводу цього. Там постійно є проблеми зі зброєю, люди стріляють в одне одного, вони знову готуються до нових виборів, вони незадоволені підйомом цін і тим, що знову ковідні цифри захворюваності ростуть. Тобто в них є наближені до них проблеми, які своя дуже вагомі стосуються. 100%. Тому, звичайно, люди, які не дотичні до України, їм важко про це щоденно думати. І, звичайно, вони про це забувають. Вони ходять на побачення, планують відпустки, п'ють коктейлі у барах. І тут приїжджаю я, яка вдягає щоденно наші українські кольори, хустки, розповідаю про Україну всюди. Я обліплена стікерами, прапором. І я розумію, що я знайомилась з людьми всюди, у кав'ярнях, я до кожного достукувалась. Дуже популярні ці смолтоки американські. І навіть поїздку у ліфті я використовувала для того, аби людям донести правду про Україну. І вони одразу запитували: «Oh, I'm so sorry, but is your family okay? Are they safe?» І я казала: «Ні, тому що немає вже реально безпечних місць в Україні». І вони: «Ну як це?» І ця розмова продовжувалась довше. Тут є, що відбулося тими днями. Тут я показую, як моя сім'я. І я розумію, що тут вже люди такі: «Ага, як я можу долучитися?» Я кажу: «Ось у мене є проект «Щоденник війни», ви можете послухати. Ось сюди ви можете донатити. Ось тут ви можете послухати українську музику». І так, людина по людині, я потрошечку лагідно українізувала багатьох. Сарафанним радіо, як то кажуть. Ну і знову ж таки, від спостерігачів приємно, що люди переходять до учасників процесу і підтримки. Вчора, до прикладу, Калуш Оркестра, так, обговоримо те, що і зараз у нас в інфополі, вони відмовилися від участі у фестивалі електронної і поп-музики у Чорногорії через участь російської діджейки. Натомість Аліна Паш, наприклад, погодилася заспівати на фестивалі, у програмі якого заявлені артисти з країни-окупанта. От ваша позиція, як бути в ситуаціях, коли організатори підтримують Україну, ну ніби, але при цьому не бойкотують росіян і кажуть, що ви на одній сцені будете нести мир. Бойкотувати ці заходи чи йти принципом «головне, щоб звучала українська мова і український голос»? Я вважаю, що тут дуже важливо звернути увагу, що і як несе той артист, який буде виступати. Я вважаю дуже правильно використовувати площадку, якщо вона є, для того, аби знову ж таки звернути увагу на Україну. Звичайно, тут залежить від того, якої величини артист. Якщо він має змогу відмовитися, в нього ще буде мільйон інших таких можливостей, то, звичайно, класно це зробити. Якщо ж артисти розуміють, як вони там можуть зробити це окремо, тому що я деталей не знаю, де, на яких сценах ці 14, здається, так, українських артистів, які будуть виступати на фестивалі Сігет, як вони будуть це подавати. Я не всередині цього, тому мені важко коментувати. Але я однозначно за те, аби кожна людина, яка знаходиться зараз в Європі, в Америці, взагалі у світі, кожен українець, щоденно робив ту працю, яку я зробила в Нью-Йорку. Бо я відчула, що навіть за 5 тижнів, не знаючи жодної людини, приїздячи туди, можна зробити дуже і дуже багато, якщо робити це рутинно. І не обов'язково для цього бути великим артистом чи мати велику кількість підписників. І тому я хочу зараз навіть звернутися до усіх тих людей, які вимушено покинули свої українські рідні домівки і зараз знаходяться далеко. Друзі, це дуже сильно працює.
кожен протест, на якому я була в Нью-Йорку, навіть якщо там було менше людей чи більше, це дуже працює. Тому що на протесті ти не можеш заховатися за sensitive content. Ми знаємо, що Instagram, Facebook, приховує наші пости, так? А там і несеш перед людьми, отак, в очі їм показуєш. І далі з ними знайомишся, роздаєш їм, куди відправляти донати, і ти насправді працює. Не зупиняйтеся усі. Якась малесенька крапочка в океані. Друзі, це дуже працює. Кроком за кроком, як то кажуть. І взагалом, наостанок, ще тезово хотілося б почути вашу думку стосовно такої дуже популярної зараз процесу, це коли українські співаки, які раніше співали російською, зараз починають активно перекладати свої пісні українською. Чи варто це робити? Чи все ж таки в цьому якась така меншовартісність? Варто вже це забути і писати нове? Дуже гарне запитання, Віктор, я дякую за нього. Насправді це болісна тема для мене. Я вважаю, що українці, які ніколи не співали українською мовою, вони не мають перекладати вже той матеріал, який був направлений на якусь аудиторію або на всіх. Вони мають це відкласти, забути, визнати, що вони були тим все ж таки містиком, знаєте, який поєднував культуру. Але зараз я вважаю, що найкраще це все ж таки почати з нуля, відрефлексувати все, що артист відчуває, що митець хоче сказати сьогодні своєю мовою і доносити це зараз ось так. Я насправді проти перекладів. Я дякую за розмову, за позицію. Діджейка, авторка подкасту «Щоденник війни» Дар'я Коломієць була на зв'язку.